Марина Ковальчук – першокурсниця. Однак радіодиктант пише далеко не вперше. Хвилюється та у силах своїх впевнена. І сподівається не наробити помилок. Тому що я вважаю, що це є своєрідним засобом об'єднання всієї нації. І ще однією причиною є той факт, що я підтримую українську мову і вважаю необхідним спілкуватися нею. Тому написання радіодиктанту – це перевірка власних здібностей і власних навичок у українській мові. Перед написанням хвилюються не тільки студенти, а й сам ректор вишу Дмитро Бочаров. Каже, його ахілесова п'ята – орфографія. Я трошки поки що не впевнений остаточно в новому правописі, точніше, в своїх силах, в межах нового правопису, але в цілому більш-менш впевнено. Я багато читаю, багато пишу. Ну, хотілося б продемонструвати як найкращий результат. От, тому, звісно, хвилююся, але не дуже. Спробувала свою силу у написанні національного диктанту й голова Федерації легкої атлетики Дніпропетровщини Марина Філатова. Жінка зізнається, українську ніколи не вивчала, бо сама родом з Росії. Диктант їй здався легким. Моя більш розповсюджена така помилка, звичайно, з української мови, це я не зовсім чую різницю між буквами і е є. І ось я думаю, що так розумію, що саме ці помилки провіряючи зможуть знайти у моєму тексті. З моменту закінчення радіодиктанту текст можна було надіслати на перевірку протягом 15 хвилин. Хто напише безпомилково, отримує подарунки. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».